9 лютого у результаті обшуку за місцем проживання 35-річного жителя Луцького району правоохоронці знайшли величезний арсенал зброї. За інформацією волинських поліцейських, в оселі волинянина знайшли 3 тротилові шашки, 3 підствольні гранати, 2 гранати американського виробництва М67, корпус гранати F1, корпус газової гранати К51 з запалом. Зокрема, виявили ще й електродетонатор, 2 предмети типу ПЄЗО до гранатомету, 2 магазини до АК-РПК, кастет, димову шашку та майже 2000 різноманітних набоїв. Також у волиняна вилучили речовину, схожу на канабіс. Тепер волинянину світить від 3 до 7 років позбавлення волі. Слідство триває.